Вже понад рік в Україні працює урядова програма «Доступні ліки», і до неї на Буковині долучилися 150 аптек. Фармацевти лише за рецептом лікаря видають краянам медичні препарати безкоштовно або з невеликою доплатою. Вартість лікарських засобів частково або повністю відшкодовує держава. Скільки буковинців вже скористалися цією програмою та чи достатньо бюджетних грошей – далі в сюжеті. Торік з квітня діє програма «Доступні ліки», реєстр медпрепаратів, за словами фахівців, постійно оновлюється та збільшується. Серед виробників, окрім вітчизняних, країни ЄС, Індія, Ізраїль. За цей час понад 49 тисяч буковинців отримали безкоштовно або з невеличкою доплатою лікарські засоби. Сума відшкодованих коштів по 72 тисячах 376 рецептах складає більше 4 мільйонів, тобто 4 мільйони 102 тисячі. Кількість аптек-учасників урядової програми на Буковині зростає. Нині доступні ліки. Лікарські засоби можна отримати у 150 аптечних пунктах. В облдержадміністрації кажуть, не обходиться і без проблем, адже пацієнти хочуть, аби усі ліки видавали безкоштовно. Лікар виписує міжнародну непатентовану назву. Вона до назви тієї чи іншої фірми не має жодного стосунку. І якщо пацієнт хоче більш якісні ліки, вони однозначно будуть більш дорогої позиції, відповідно, прийдеться доплатити. А якщо він погоджується на бюджетну пропозицію, нічим не гірші ліки, але вони або вітчизняного виробника, або це менша упаковка, або менша доза. Оскільки цей проект не є соціальним, то не всі аптеки погоджуються брати участь у державній програмі. Частина от довіра і згодилася, а частина в нас є проблема, що населений пункт є, а аптека приватна є, вона не завжди хоче працювати за цією програмою. У департаменті охорони здоров'я визначили райони, які найкраще виконують державну квоту. Лідерами виконання є Сєвєродонецький міський центр, там де частично свою квоту 100% використовує місто Новодністровськ, Гетцевський, я вже озвучила, Вашківецький центр та Кіцманський центр і Баргумецький центр первинної медико-санітарної допомоги. Юрій Лисюк розповідає, МОЗ хоче значно розширити перелік ліків, вартість яких компенсує держава. Мета Міністерства охорони здоров'я найближчим часом, це рік, не більше, забезпечити майже 100% потребу всіх мешканців України в більшості лікарських препаратів по тим основним нозологіям, які потребують якраз видачі рецептів. З переліком аптек, які видають ліки безкоштовно або ж з невеликою оплатою, можна ознайомитись на офіційному сайті Департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації. Наталія Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.